Велика увага приділяється у Кривому Розі забезпеченню потреб населення послугами дошкільної освіти. Протягом останніх 3 років активно реалізується спеціальна міська програма. Збільшується мережа дошкільних закладів, кількість груп у них. Практично 1500 місць додатково створено в діючих дошкільних закладах за рахунок коштів міського бюджету. З метою охоплення малят дошкільним вихованням у віддалених житлових масивах міста на базі загальноосвітніх шкіл відкриті дошкільні відділення та проведено реорганізацію цих шкіл в навчально-виховні комплекси. Номер 18 у селищі Ліча Дзержинського району, номер 38 у селищі Горького та номер 83 у селищі Новоіванівка Тернівського району. Виникла така необхідність, щоб на базі нашого закладу відкрили дитячий садочок. В 2013 році це питання було розглянуто у ході виконання програми, міської програми охоплення дітей дошкільним навчанням. Розглянуто на сесії міської ради, звернення було до голови міської ради, до депутатів міської ради, і це питання почало у нас розвиватися. Відкриття у нас відбулося 1 вересня, і 25 діток, які потребують дошкільного виховання, потрапили в наш садочок. Сьогодні цей навчально-вихований комплекс відвідує 25 дітей. Для повноцінного виховання, розвитку та освіти тут створені всі належні умови. Працюємо ми по програмі «Впевнений старт», працюють професіональні педагоги з дітьми, працює також соціальний педагог, практичний психолог, інструктор по спорту, музичний керівник. Ну, я вважаю, те, що ми ставили собі за ціль, ми її досягли, і на даний момент ми впевнено йдемо до наступного навчального року. Гостино відчинив двері для маленьких відвідувачів новий дитячий ясло-садок номер 94 на житломасиві станції «Червона». Розширився і дошкільний навчальний заклад номер 101. Враховуючи побажання батьків у Інгулецькому районі, також було відкрито 2 додаткових групи. На базі дитячого закладу 153, уже не діючого, а нині це другий корпус дитячого закладу 101. Це дало змогу забезпечити місцями в дитячому садочку понад 500 малюків. Кожен тут відчуває себе наче вдома. За рахунок коштів бюджету було виконано поточні ремонти цих груп, придбані меблі, м'який інвентар, посуд. За сприяння депутатського корпусу Інгулецького району на ігрових майданчиках встановлено ігрові форми, павільйони, пісочниці. Руками колективу дитячого закладу створене розвиваюче середовище. В найближчих планах наших співрозмовників – відкриття ще однієї групи, оновлення музичного залу та ремонт даху.